Володимир Зеленський домовився з канцлером Німеччини Олафом Шольцем про термінове засідання групи Великої Сімки. Про це глава держави написав на своїй сторінці у соцмережі. На G7 Володимир Зеленський має відзвітувати про теракти РФ у Україні. Та чи посилять лідери країн тиск на Росію? Про це та про сьогоднішній масований обстріл Росією України поговоримо з Кирилом Тимошенком, заступником керівника Офісу Президента. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Кириле, вітаю вас. Вітаю вас. Зараз знаходжусь на розі бульвару Шевченка та вулиці Володимирській в Києві. Позаду мене місце прильоту ракети, яку виписали росіяни, фактично в центр Києва. Тут немає ніяких військових об'єктів. Я думаю, це всім вже зрозуміло. Зараз тут знаходжуся, адже за завданням президента і керівника офісу об'їжджаємо усі точки, де були прильоти в місті Києві та в Київській області. Був тільки що на пішохідному мості. Він частково зруйнована огорожа зі скла, але все ж таки міст стоїв. Якщо ми говоримо взагалі про по країні, то відразу, навіть під час ще прильотів, ми провели велику таку нараду з селектором в онлайні з усіма очільниками обласних військових адміністрацій, Міненерго та Укренерго. Ситуація, ну не можна сказати, що критична. Ми працюємо над тим, щоб електропостачання і водопостачання, яке залежить від електрики, було в усіх містах. Зараз ситуація не дуже гарна в місті Львові, але сподіваємося, що до вечора ми полагодимо. Тут, де я зараз знаходжусь, вже працюють комунальники, ми відновлюємо контактну мережу, відновлюємо асфальтне покриття протягом цієї доби. Я сподіваюся, що ми все тут відновимо вже до вечора, максимум до ранку. Якщо взагалі говорити про ситуацію з електроенергією по країні, в мене є прохання до всього населення. Сьогодні такий важкий день усієї країни. Треба усім разом попрацювати разом на нашу країну. Що треба зробити? З 5 вечора до 10 вечора у нас максимальне навантаження на енергосистему кожного дня. Сьогодні це важливо. Треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприводами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день. Це дуже важливо для кожного громадянина і для кожного міста. Тому звертаюсь до усього населення України з цього приводу. Пане Кириле, уточнення до питання. Цей важкий день, і це означає, що до завтра може бути вже ситуація краще. Це перше питання. І друге, чи слід бути готовим до подальших обстрілів росіян, як вважаєте? Треба бути готовими до будь-яких обстрілів кожного дня і кожної хвилини, і це важливо, і треба не нехтувати сигналами тривоги і йти в об'єкти укриття під час тривоги. Я думаю, сьогоднішній день це показав. Якщо ми кажемо загалом по країні, то під час цього селектору, про Києва ми говорив з очільниками областей, проговорили ситуацію з електрикою і водопостачанням в кожному регіоні. Фактично ситуація вже стабілізувалася, окрім Львова, там є питання, ми зараз працюємо над цим. Якщо ми говоримо про електрику, то в Київській області, в Києві можливі деякі вірні відключення, але для того, щоб цього не було, ще раз повторюю, з 5 вечора до 10 вечора сьогодні треба усім мінімально користуватися електроенергією. Це важливо. Пане Кириле, наскільки високі шанси того, що підтримка наших західних партнерів посилиться після сьогоднішньої терористичної атаки Росії? Дивіться, президент України вже провів ще вранці і зараз проводять міжнародні телефонні дзвінки з нашими партнерами. Вони всі відгукуються щодо того, чим вони можуть допомогти. Звісно, це різна інфраструктура для відновлення електрики, також генератори. Ми до всіх звертаємося з цього приводу. І президент працює над цим, а також і міністр закордонних справ, і, звісно, і керівник Офісу Президента. Угу. Ми бачили, і от ви почали своє включення до нас якраз з того, де ви знаходитеся і куди втрапила одна з ракет. Це дуже дивно, тому що Путін уже там звітував, що значить пошкоджено інфраструктуру, мовляв, цілі досягнуті. От там на розі двох вулиць, там жодної інфраструктури. Наскільки можна говорити про високоточну російську зброю? Наскільки можна говорити про те, що вони досягли своїх цілей сьогодні?
дивіться, ми не можемо зрозуміти, що в голові у Путіна або росіян, коли вони б'ють в центрі в Києва, в перехресті, де знаходиться університет Шевченка, пам'ятки архітектури, музей Ханенків, а позаду мене в парку дитячий майданчик, який також зруйновано осколками. Тому що в них в голові, я думаю, розуміють тільки вони, але це жахливо, що відбулося тут, адже тут загибло 5 людей, 5 українців, які вранці їхали на роботу. Таке враження, що і університети, пам'ятник Грушевському, і музей Ханенків – це все для росіян стратегічні об'єкти. Це ж об'єкти української культури і історії. Я дякую вам, пане Кириле, за вашу роботу і за цю розмову. Це Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу Президента, був у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного дня. І також нагадаю те, про що пан Тимошенко говорив сьогодні. Дуже важливо, сьогодні з 17 години до 22 години вечора зменшити, якомога більше зменшити споживання електроенергії. Це допоможе країні подолати цю критичну добу.